Саша Барон Коен проявить жадібність, Сем Вортінгтон впав у депресію, Нік Кеннон тролить Мираю Керрі, а Крістен Стюарт хуліганить у кліпі The Rolling Stone. Про це та інше поговоримо у сьогоднішньому випуску шоу Business News. Я Андрій Чорновол, починаємо. До нового року лишається менше місяця. Час підбивати підсумки. Соціальна мережа Instagram свої вже оприлюднила, і найпопулярнішою селебріті виявилась Селена Гомес. Утім, цей титул вона отримала ще кілька місяців тому, та посунути співачку за цей час нікому не вдалося. У Селени 103 мільйони фоловерів. Вона обійшла таких конкурентів, як Кайлі Дженнер, Бейонсе і Тейлор Свіфт. А далі поговоримо про найпопулярніших у фешн та музичній індустрії. Подивіться сюжет. Модельна кар'єра Джиджи Хадід почалась ще у дитинстві, але по-справжньому про білявку заговорили у 2014-му. За цей час манекенниця встигла попрацювати з іменитими світовими брендами, з'явитись на обкладинці безлічі провідних видань і навіть приміряти крила Янгола Victoria's Secret. Не оминула своєю увагою Джиджи і світ музики. У 2015-му вона знялась у кліпі Келвіна Харріса «How Deep Is Your Love». А цієї весни Зейн покликав її у свою дебютну сольну відеороботу «Pillow Talk». На знімальному майданчику між селебріті спалахнула іскра пристрасті. І якщо і до цього особисте життя Хадід викликало багато уваги, то за романом з екс-солістом One Direction акули пера та фани британця слідкують із подвійною пристрастю. Все це перетворило Джиджи на одну з найбільш обговорюваних персон цього року. Тож не дивно, що підраховуючи популярність серед моделей, сервіс Instagram заявив, титул найпопулярнішої дістається Хадід. За останні 12 місяців вона подвоїла кількість фоловерів, і тепер більше 16 мільйонів людей щодня перевіряють акаунт дівчини. На другому місці опинилась Кара Делевінь, у неї 14 мільйонів фоловерів. Із подіуму переходимо на сцену. Час дізнатись, кому дісталась пальма першості на музичному Олімпі. Більше за інших меломани цього року завантажували платівку Дрейка «Views». Такою інформацією поділився стрімінг-сервіс Spotify. Лідерство тримає і сингл канадця One Dance – 970 мільйонів прослуховувань. Загалом протягом 2016-го композиції артиста завантажили більше 4,5 мільярдів разів. Варто зазначити, Дрейк очолює рейтинг Spotify уже 2 роки поспіль. Йому дісталась пальма першості у загальному заліку та серед чоловіків відповідно. Що стосується прекрасної статі, тут більше за інших меломанів цікавила екс-подружка Дрейка Ріана. Її платівка «Анті» потрапила на 3-ю сходинку рейтингу, поступившись Джастіну Бібору і його диску «Пьопес».